Ну, от чи справді ці люди винні і який мали мотив для вбивства Павла Шеремета, якщо це справді вони? Давайте розберемося з усією публічною інформацією від слідства у цій справі з Анною Маляр, людиною, яка завжди ретельно аналізує юридичну проблематику. Пані Анно, я дякую, що ви до нас завітали. Розумію, що ви всі дні просто на розсват на телеканалах. Ну, дивіться, одна з найвідоміших українських слідчих, я говорю про Галину Климович, прокоментувала інформацію, почуту вчора на брифінгу від представників правоохоронних органів, що усе викладене для неї виглядає логічним і професійним. Мовляв, аналітики та оперативники попрацювали на відміну. Але, ну дивіться, з іншого боку, у суспільстві є помітне незадоволення, так, тим почутим учора. Незрозумілі мотиви для деяких, незрозуміло, хто замовник злочину. Також є сумніви у людей з приводу кількості людей, які були затримані. Що ви, яку думку ви маєте з цього приводу? Дійсно, деякі експерти висловлюють позицію, що брифінг був надзвичайно логічним, зроблено багато роботи. Можливо, цим людям просто більше відомо, ніж нам. Але якщо аналізувати ту інформацію, яка була подана нам, да, звичайним людям, то немає ні логіки, не вистачає фактично доказів для того, щоб повірити. І я би все-таки воліла чути більш підготовлену інформацію. Чому? Тому що якби була задача просто нас проінформувати, тоді би написали на сайті МВС. Якщо зробили, ну, таке навіть урочисте, да, зібрання, президента запросили, все так гарно, плазма величезна, то, очевидно, була задача, щоб ми повірили в це. Тоді треба було ретельніше готуватися. Ви, як професійний кримінолог, повірили? Ну, просте питання. Чи вірите ви, що оці люди, які були затримані, дійсно є вбивцями Павла Шеремета? Для мене критерій віри в кримінальному провадженні лише один – наявність доказів. Для мене немає доказів поки що таких, щоб я могла повірити. Яких Чому? Доказів вам не вистачає? Ну, дивіться, нам наводили у приклад справу по посяганню в Косові, в якому звинувачують подружжя, підозрюють подружжя Грищенків, що ніби там дуже схожий був той вибух, який не відбувся. Там... І сліди ДНК, да, на вибуховому матеріалі. Сліди ДНК там знайшли. Я нагадую, що це посягання відбулося літом 18-го. Грищенків затримали ось кілька днів тому. Скільки це зберігали біологічний матеріал, на якому ДНК знайшли? Більше року. Що це був за біологічний матеріал? Це слина, кров. Тобто вони цю вибухівку облизували, цілували. Чи, що там було? Чи волосся вони знайшли? Це дуже важливо. А для мене немає, знаєте, логічного ланцюга між тим, що люди, які по телефону були обурені і занепокоєні тим, що когось викликають у справі Шеремета, що це є доказом їхньої причетності до цієї справи. Вони можуть бути з різних причин занепокоєні. Можливо, що їх здають ті, хто ними керував, якщо вони причетні до цього. Да? Можливо, ну, вони... слідчі акцентували, наскільки я пам'ятаю, що вони не здивувалися, що їх можуть викликати за цією справою. Ну, нам аргументували, що в них такі занепокоєні голоси, що от вони це обговорюють. Насправді це вся країна обговорює, тому тут нічого дивного немає. Власне, це не є доказом в кримінальному процесі. Що стосується інших фігурантів, яких називають виконавцями, ті, що підкладали вибухівку, ті, що її приводили у дію, то єдиний доказ, який прозвучав, це впізнання по відео. Але вже навіть купа мемів в інтернеті з приводу того, наскільки ці відео, ці люди схожі на десятки інших людей. Тому в цій ситуації, щоб ми повірили, можливо, так і є, можливо, експертиза встановила істину. Тоді бажано, щоб той експерт британський, ну, по пунктам, бодай щось би сказав, що це означає ось це. Тому що те, що є в самому провадженні, там такі загальні фрази. Ну, можливо, фрази. Таке детальне роз'яснення на нас ще чекає. Ви вчора в декількох своїх інтерв'ю говорили про те, що ви не розумієте, чому була і обрана фігура самого Павла Шеремета, так, для там цього, чому багато, саме він став жертвою. Багато питань. От... Але тут я вам хочу сказати, що деякі експерти пропускають, знаєте, через що? Через його доступність. Мовляв, люди мали до нього доступ, часто його помічали саме в цьому районі. Павла дійсно можна було в центрі міста побачити, він був демократичною людиною, пересувався часто густо пішки, і в цьому районі його дійсно можна було часто побачити. Можливо, оця просто доступність фізична до Павла і вирішила його долю. Якщо в день іти центром Києва, там дуже багато ходить артистів, журналістів відомих, політиків. Тому говорити, що там тільки Павло ходить, ну, це трохи перебільшення. Крім того, він не настільки був відомою людиною при житті,
щоб вони могли знати, наприклад, хто це. Могли знати, могли не знати. Ну, тобто, для мене це не аргумент. Більше того, якщо сьогодні, ну, зараз це я трохи жартома скажу, якщо сьогодні в суді обвинувачення сказало, що вони керувалися якимись там поглядами на арійську расу, ще щось, от, вбивці, то якраз Павло Шеремет, як ніхто, підходить під образ справжнього арійця зовні. Тому, знаєте, ну, це не витримує критики, таке припущення. Пані Анно, якщо все ж таки ні, якщо слідство помилилося або не зможе довести у суді провину всіх оцих людей, які можуть бути наслідки для правоохоронної системи, для правоохоронців, для влади та й взагалі для всього суспільства? Власне, довіру втрачати їм вже нема куди, тому нічого особливого не відбудеться. Навіть якщо це виявиться... Але ви пропускаєте такий варіант, що ця справа може розсипатися? Дивіться, я припускаю, що слідство, може, дійсно встановило вже істину. Таке може бути. Але через те, що вони не вміють фіксувати і подавати докази, вона може розвалитися. Це вже було сьогодні по судових процесах видно. Але я так само допускаю, що вони і помилялися. Тому в цій ситуації їм не звикати. У нас вже купа таких була брифінгів, які нічим не завершилися. Я думаю, що вони нічого не втратять. Пані Анно, як завжди, дякую вам за те, що ви вмієте все роз'яснити доступно. Ми спілкувалися з Анною Маляром, одним із найвідоміших юристів-кримінологів в нашій країні.